Справа ось у чому, що у 40-му, в 44-му році на 45-й йшли в нас з більшовиками активні бої. Більшовики старалися якомога, як найскорше нас знищити, а ми старалися як можна сильніше триматися і розуміти, як вам скажуть, і вистояти. І в одній такій, розумієте, перед тим, перед Новим роком більшовики зробили велику облаву на Космач. З того всього там багато, розумієте, загинуло людей в боротьбі, в боях, але взяти Космача не змогли, мусили відступити і нічого їм не вдалося, то, що вони запланували. Ну, але справа в тому, що Сталін натиснув на них, щоб за всяку ціну знищити Космач. Знищити не Космач, тоді називали Бандерівською столицею. І вони не зупинилися на першій невдачі, а запланували другу. Кого приготовили до знищення Космача каральну дивізію Єргачова. Хто такий Єргачов? Це бувший комендант Кремля, пішов і так на фінляндську війну, відти вернувся героєм Радянського Союзу, а після цього геройства його назначили командиром каральної дивізії, яка депортувала кримських татар, інгушів і чеченців. Після цієї, розумієте, їхньої вдачі з цих народів кавказьких, їх, розумієте, направив Сталін на знищення УПА. Завдання було Дергачову обов'язково знищити Космацьку, це, розумію, була столиця, вони називали Бандерівську столицю. І він, розумієте, приїхав своєю дивізією сюди у Франківськ, розквартирував її, підготовив ту акцію, включив до своєї дивізії місцевих 19, як вони називалися, ну, розвідки тих розвідок. І одного прекрасного дня зібрав всю свою дивізію і подався на Космач. Але наша розвідка якось, я не знаю того, що по сьогоднішній день, як вони це рознюхали, але довідалися, що таке буде, і ми приготувалися. Вони мали прийти, а ми засіли, розумієте, наше командування у Миколичині заблокувало, що з Миколичина тою залізною дорогою не підійшли на Космач, з Косова. Яблунівський, розумієте, цю дорогу заблокували. І також Жаб'я. Одним словом, кругом всі підступи до Космача наші відділи заблокували. Наша сотня отримала приказ йти на Коломийську трасу Коломия-Космач. Так вона йде через Яблунів. Дорога. Ну і що? Ми оставили солдати, я солдатам оставили, отримали приказ йти на Космач, зробити засідку і за всяку ціну не допустити москалів до Космача. Так ми і зробили. Пішли,
розумієте, ціла пішла наша березівська сотня на космаж. Пішли ми вночі, зайшли так, щоб ніхто не бачив, що ми там є. Зробили засідку і чекали, розумієте, чекали цілу ніч до рання, і ніхто не приїхав. Але нарешті, десь так, біля 11-ї години, чуємо, гудуть машини. О, слава тобі, Господи! Ми приготувалися, у нас було 4 чоти, 22 кулемети озброєння і 220 чоловік живої сили. Зумію, як вони підійшли, там я вибрав, добре розумію, бо до засідки 200 чоловік з лишнім розмістити, щоб кожен стрілець мав, розумієте, добрий обстріл і міг бути там і оборонцем, а не тільки пролежати під час бою. То розмістив я людей, а там був ще міст. Міст розібрали, над'їхали машини. Перша машина чуть не влі... Вони не сподівалися, що там той міст вже розібраний. Бо ми зайшли, що ніхто не бачив, ніхто не чув. То перша машина чуть не влетіла, розумієте, у той... з моста в воду. За нею друга, за другою треба так під'їхали сюди під міст 4 машини. Але чуємо, далі гуде. Далі гудуть машини. То ми не відкрили вогню аж до тих пор, поки не під'їхала остання 12-та машина. 12 машин американських студобекерів повно набитих солдатні. І хто там був, в той час ми не знали, хто під'їхав. Я вже дізнався, аж коли мене арештували у слідстві, то там вияснено, що такий-то Микола Дергачов, генерал-майор, розумієте, там загинув, то мене за нього судили і за цей бій, то там я вже дізнався подробиці. Скільки упало? Упало на місці, упало 376. А 50 важко ранених і обморожених загинули в Коломийській і Івано-Франківській лікарнях. То це такий був, розумієте, як вам сказати, наш здобуток. Правда, билися ми цілий після того, як вони під'їхали, билися ми аж до вечора. Під вечір у нас вже кінчилися патрони, нема боєприпаси, закінчилися, нема з чим битися. Але у них теж відпала охота нас. То вони замовкли, не стали нас бити, а ми той час відступили на Вижний Березів, бо там був склад на боєприпасів, щоб запастися. Ми не знали, що завтра буде, чи прищуче когось на нашу голову, то треба було мати. То ми відійшли на Вижний Березів, там отримали боєприпаси. Там перебули вже у Березові ще кілька днів, ждали, може, прийдуть. Ще ми вже ждали, може, ще прийдуть. Більше ніхто не приходив. А від з Рушора 3 дні возили машинами трупи. Хто там був, то я дізнався вже аж коли мене другий раз, бо перший раз, як я був арештований, я не перезнався. У нас в армії був такий закон, що не можна нічого сказати, ніякої правди своєму ворогу.
я то й притримався закону і нічого не признався в першому слідстві. Аж відтак, коли я звільнився перший раз через 15 літ, знайшлися свідки, бувші учасники, знайшовся свідок, який все це розказав, що його заставило мовчати 15 літ, а відтак аж розказати. Я по сьогоднішній день не знаю, їм як вам сказати, їм було соромно, що вони такі герої, взяли Берлін, знищили Гітлера, а тут їх ота одна березівська сотня так, розумієте, дала перцю, що не мало хто вернувся. Якщо вернувся, то мало хто, бо про тих, що лишилися живі, ніхто нічого не говорив. І в моїй ділі нічого не записано. Записано лише те, що вбиті. І на моєму рахунку, в моїй справі чиститься і по сьогоднішній день. І так мені не вдалося побувати ще на Східному фронті. А хотілося. Хотілося, бо думаю собі, вже нехай би закінчив своє життя так, як добрий солдат. Як добрий солдат, бо рахувався я УПА добрим солдатом. А тепер так і не побував. Були тут хлопці з того Східного фронту у мене приїжджали. Обіцяли мене забрати. Але з умовою я сказав, щоб я підлічив, щоб міг ходити, бо що я калікую там на фронті зроблю. Мені помагало розуміти те, що я любив Україну, любив свій народ. Я ніяк не міг допустити того, що я маю щось ослабити, розумієте, що я щось маю. Я щось маю заплямити або що-небудь. Я весь час тримався на тому, щоб дожити до кінця, до повної перемоги. Пів перемоги в нас вже є, а пів на ваших плечах.